Так. Вираженого впливу на зниження смертності за винятком забезпечення чистою питною водою, ніщо, окрім вакцин, навіть антибіотиків, не виявлено такого впливу. Це не мої слова, слова Плоткіна. І коли ми починаємо всі доповіді з вакцинації, ми акцентуємо вакцинація як профілактика захворювань і чиста вода як структура, з якої складається 80% нашого організму. Повинні ви знати Джонас Едвард Солк, людина, яка сконструювала вакцину від поліомієліту. Він настільки був божевільний фанатик, що він перший вакцинував себе і своїх трьох дітей. Наскільки він вірив в свій винахід. І таким чином спас планету. Щодо поліомієліту. 24 жовтня. Це йде день ерадикації поліо по планеті. Тому що ставиться завдання Всесвітньої організації охорони здоров'я, щоб знищити поліомієліт так само, як знищена була вітряна віспа. Вплив вакцинації – це йде зниження госпіталізації, зниження спалаху захворювання, зниження потреб в дорогому лікуванні, зниження затрат на працездатність, втрата продуктивності. Це йде внесок в суспільно-економічний розвиток. За поліо. Витрати усіх країн світу на лікування натуральної віспи протягом 30 днів. Це 98 мільйонів доларів. Далі. Вакцинація – це інвестиція в майбутнє. Проведене дослідження в Гарвардській школі суспільної охорони здоров'я показало, що шляхом утримання дітей в школі здоровими імунізація сприяє продовженню тривалості життя і часу продуктивної діяльності, таким чином вносячи свій внесок у зниження бідності. Не стидно говорити за бідність. Ми знаємо, що зараз країна знаходиться в стані війни. І для того, щоб був повноцінний розвиток дитини, забезпечення харчування, забезпечення рівня освіти, культури, потрібні матеріальні кошти. Якщо мама тратить ці гроші не на фрукти, м'ясо, а на лікування, це шлях не до багатства, звичайно. Всі ми говоримо про якість освіти. Зараз питання дискутується, ходити в школу, робити карантини, чи закривати взагалі освіту, так як йде спалах кору, так як хвороби є причиною пропуску занять, невиконання навчальної програми, незасвоєння навчального матеріалу, знижується рівень освіти, втрата конкурентоздатності на ринку праці. Діти не хочуть ходити в суботу в школу, вони ходять через пеньку воду в такі дні, ще тільки закрий школу на вакцинацію, на карантин. На цьому одному із слайдів я показала, як вакцинація, впровадження вакцинації КДП вплинула у Великій Британії на зниження кашлюку. Нудні слайди, але це є статистика. Ви повинні знати, що вакцини – це є імунобіологічні препарати. Є централізована вакцинація для обов'язкових щеплень за кошти державного бюджету. І є обов'язкові щеплення, які проводяться щодо 10 інфекцій – туберкульоз, дифтерія, правець, кашлюк, поліомієліт, ХІВ-інфекції, гепатит В, ХІР, епідемічний паротит і краснуха. Закон України про забезпечення санітарного та епідемічного благополуччя населення говорить, стаття 27, що профілактичні щеплення з метою запобігання захворювань на туберкульоз, поліомієліт, дифтерію, кашлюк, правець, дифтерію в Україні є обов'язковими. Коли моя дитина поступала в школу, ми писали таку розписку. Вакцинуватись будемо обов'язково, прийдемо вакциновані і будемо приймати участь в художній самодіяльності. Далі. Відповідно до чинної редакції Закону України про захист населення від інфекційних хвороб, статті 8, фінансування профілактичних і протиепідемічних заходів здійснюється за рахунок коштів державного бюджету України і місцевих бюджетів. Зверніть увагу. А у випадках, передбачених законом, за рахунок коштів підприємств, установ, організацій, належних форм власності, а також коштів фізичних осіб. У нас в медичному університеті, де я працюю, ми вакциновані від грипу, який зараз є епідемією вакцини ВаксіГрип. Поставки медичних препаратів, включених до календаря щеплень, здійснюється за рахунок коштів державного бюджету. Це те, що безкоштовно і обов'язково, що ви, як батьки, як усвідомлені люди, повинні зробити для своїх дітей, для своєї сім'ї. Профілактичні щеплення включені до календаря щеплень.
тут показані. Значить, для того, щоб громадськість впливала і несла таку роз'яснювальну роботу, є створений такий «Батьки за вакцинацію», я голова цієї громадської організації в Тернополі. Стільки сайтів є, американських, українських, «Вакцини.ру», де можна почитати і збагатитися. Місця вакцинації, щоб ви знали, хоча б для себе орієнтуватися. Ватус-латеральність, куди можна вакцинуватися. Запам'ятали, в попу не вакцинуються. Бедро плече. Так. Дельтовидне м'ясо, місце вакцинації. Ніжка, куди вакцинуються. Найбільше, там, де найбільша низева тканина розроблена. Способи введення вакцин є пероральні, внутрішньомісцеві, підшкірні і внутрішкірні. Правильне положення дітей під час проведення ін'єкції. Ми повинні знати, що дитину потрібно зафіксувати, що просто не попала ця вакцина або голка, не потрібне місце. Це вже для медсестер, як ми проводимо курси. Вакцинація проти грипу, як я вам сказала, такі свідомі, як нас в медуніверситеті, наш ректор, проректори по лікувальній роботі. Ми написали списки, хто хоче вакцинуватися, записалися і вакцинувалися ваксігрип Франція. Є грип АБЦ. Є вакцини подібні до Мічиган, Сінгапур, Колорадо. Ваксігрип для дорослих, джесіфрю для дітей. Це не означає, що є різні форми вірусних інфекцій, які не є грипом. Тобто скажете, от я вакцинувався від грипу, все рівно маю риніт. Так, ну ти не маєш грипу А, який дає ускладнення і пневмонію, енцефаліт. Ти маєш сезонний риновірус. Розумієте? Тому що дійсно вірусних інфекцій надзвичайно багато. Але цілі наукові інститути працюють, щоб спрогнозувати, яка структура грипу, який грип підходить. І якщо ви в жовтні-листопаді вакцинуєтеся, ви не будете мати цей грип в березні місяці із ускладненням і гарячкою. Це фіксація діток, правильно. Місця вакцинації, техніка введення вакцин, зберігання вакцин. Кажуть, от вакцинувався і було неефективно. Я вакцинований. А може вакцина у вас була, зберігалася не так, як потрібно, без дотримання холодового ланцюжка? Найбільша чутливість ОПВ – це вакцини від поліомієліту. Далі вже йде БЦЖ, ХІП і дифтерія. Холодовий ланцюжок, можна буде глянути, почитати. Спеціальна коробочка продається 70 гривень. І якщо ви купляєте вакцину в аптеці, вона вже зберігання в цій коробочці, зберігання дотримання холодового ланцюжка. Вакцина чутлива до світла. 10 важливих кроків для безпечного відновлення вакцин. Це як і все. Читаєте, що ви вводите, термін придатності, як вводите і місце. Таких 10 є кроків для безпечного розведення вакцин. Більше для медичних закладів. Недотримання умов холодового ланцюга, щоб вакцина втрачає свою якість. Бували такі випадки і розслідуються спеціальну комісію. Поєднання вакцин для профілактики різних інфекційних хвороб. Це ви повинні знати. Якщо є одної вакцини немає в поліклініці, це не означає, що іншими вакцинами ви не можете вакцинуватися. Можна проскочити. Чи можна декількома вакцинами в один день? Можна в різні ділянки тіла вколоти. От, в один день може проведена вакцинація проти гепатиту В та АКДП. І більше двох вакцин для перинатального введення можуть бути введені одночасно в різні ділянки тіла або з інтервалом не менше одного місяця. Є порушення календаря щеплень, коли ви не вакцинували, раптом ви стали свідомими, потрібно вакцинуватися. Значить, відстань між вакцинаціями дуже швидко. Не в роки розтягується, а в місяць, щоб ви вакцинувалися. Вакцини анатоксини різних виробників можуть взаємозамінюватися. Це показується. Тетанус, приклад вакцини від Кравця. Рекомендації ВОЗ 2014 року. Вони є на всіх сайтах по імунізації. І коротко по всіх вакцинах. БЦЖ, перша доза. Коли ви її
ПЦЖ, якщо ми говоримо зараз за цю вакцинацію від туберкульозу, ми захищаємося від важких мілярних форм туберкульозу. Вакцинація проводиться ще в роддомі. Туберкульоз, паличка, поражена легеня і вакцинація ПЦЖ. Так, тут особливості вакцинації, які не отримали на 3-5 добу життя. Проводиться до 2 місяців без проби манту, далі проба манту. Гепатит Б. Є вакцинація від гепатиту Б, на жаль, немає від гепатиту С. Якщо ваша дитина грається в пісочку і напоролась на якусь голку, а хворий, який був заражений, використав цю голку і кинув, це ваша дитина, маючи цей захист від гепатиту Б, вона захищена. Це також є захистом для лікарів, хірургів, гінекологів, для яких гепатит Б – це професійна хвороба. Ось складна структура цього гепатиту Б, який проявляється це всім відомою жовтяницею, але це тільки зовнішній ознак пораження. ХІВ-інфекція, інфекція і вакцинація проти цього, клінічний випадок пораження дитини. Вакцинація від пневмококової інфекції, первинна вакцина. ХІВ-інфекція, ХІР, про який ми вже коротко сказали. Від введення першої і другої дози 9 або 12 місяців, друга доза через 4 тижні. ХІР, краснуха і епідпаротит. Бачу багато чоловіків, населення, знаємо, що епідпаротит веде до безпліддя. Так? Поражає залозисті органи, не тільки залози приушні, але і яєчка. Обов'язково потрібно вакцинувати своїх дітей. Клінічно як виглядає. Вакцина, пораження зовнішнє, таке збільшення грудних слинних залоз. І у маленької дитини витоки. КПК, мінімальний інтервал 1 місяць. Щеплення можна починати в будь-якому місяці до 18 років. Дитина має отримати 2 дози з отримання між ними мінімального інтервалу. Всього-навсього. ХІР, як він виглядає? Клініка корум. Дуже часто ми путаємо з алергічними захворюваннями. До мене приходять дорослі, вони обійшлися всі приватні клініки, сказали, що не знаємо, що це таке, точно не алергія. ХІР, яка це складна структура цього кору? Якщо дитина буде вакцинована від кору, навіть якщо в неї буде кір, це буде легша форма мітингована. Поліо. Сказали ми за поліо, ІПВ, ОПВ. Як на Україні, так і в всьому світі проводиться вакцинація за цими ж схемами. Щоб захистити кишківник, через який виділяється цей вірус, обов'язково проводиться і ІПВ, і ОПВ вакцинація, щоб повністю захистити і себе, і оточуючих. Приклад поліомієліту. Всього-навсього капельки. Я дала ведучий фільм про поліомієліт. Якщо буде час, вони вам включать. Хто із американських президентів мав поліомієліт? Хто згадає? Рузвельт. Правда? І лікування не було? Не було. В роки мого дитинства ми їздили в Євпаторію, озеро Майнакі, і там з'їжджалися всього світу діти з поліомієлітом. Я їх бачила на костелях, на цьому всьому. Дифтерія. Дифтерія, бацила Лєфлера. Як вона виглядає? Поражає фібринозне пораження мигдаликів. Коли знімається цей ніби гній, кровоточить в роті, тому що фібринова плітка покриває мигдалик. І ця складна вакцина. Це дитина із набріком шиї, тому що поражається не тільки зів, а поражаються і внутрішні органи, але клінічна така груба шия. Вакцина АКДП або АДП використовується для дітей до 6 років, 11 місяців, 29 днів. Вітряна віспа. Коли в дитячому віці у нас є гостьова вітряна віспа, йдеш в гості, заражаєшся, і ти вакцинований на все життя. Ну, герпес зостер тебе зустріне, якщо падає імунітет і була персистенція цього вірусу. Зараз же є
Спеціальна вакцина від вітряної віспи. Можете вколотися і бути захищеними від неї. Варівакс. І не мати такої радості в житті. Так, це від пневмококової вакцини. Діти, які мають пневмонії, кашлюючі. HPV вакцина. Так, Ротарікс. Вік введення першої дози 6 тижнів. Це ви повинні знати, що ротавірусна інфекція – це є зимова диспепсія. Настільки втомливий і важкий стан диспептичний наступає, що дитина виснажується від цього, від цієї втрати води. Тут клінічно дитина суха, запалі очі, запали тінечко, знижена еластичність, тургор. В аптеках продаються такі тести, чи це ротавірусна інфекція, змінюється тест, як при вагітності на зелений колір, така бумажечка. А вакцинація – Ротарік з капельки в рот. І можна захистити капельки і все. І у вас не буде такого важкого стану у дітей. Це Ротарікс – вакцина, яка існує. Менінгіт. Всі знають, що це за захворювання, як воно поражає. Тут я вам знайшла снімочок пораження головного мозку, це явище менінгококцемії. Вакцину, щоб ви знали, є, Мінаптер називається, ввести і захистити дитину. Вона не входить в обов'язковий календар щеплень, тому що це не все може забезпечити державний бюджет, але є у приватних клініках можливість вакцинуватися цією вакциною. Знаєте, на Рівненщині недавно вмерла вчителька, 24 роки. Тут я вам взяла такі зареєстровані в Міністерстві юстиції форма первинної облікової документації 0632О і обов'язкові форми. Медична карта хворого, амбулаторного хворого, медична карта студента, бачите, багато студентів, історія розвитку дитини, де заповнюється первинна облікова документація. Ми говорили, що це бажано, реально, можливо. Ось така є постанова у справі Преті проти Сполученого Королівства. При наданні медичної допомоги, навіть в тих випадках, коли відмова від конкретного методу лікування може призвести до летального результату, примусове медичне лікування без згоди дієздатного повнолітнього пацієнта є втручання в його або її право на фізичну недоторканність і посягання на права, гарантовані статтею 8 Європейської конвенції. Так що лікарі це також знають, і тому проводиться таке навчання усвідомленого підходу до вакцинації. Положення про організацію проведення профілактичних щеплень, наказ МОЗ України 595. В інтернеті не всі грамотні є. Є відносні покази, є абсолютні покази від щеплень. Їх, повірте, не так багато. Щоб вакцинація спрацювала в суспільстві, від того ж поліомієліту, про який ми говоримо, повинно бути 95% вакцинованих від тої ж кору. Тобто 5% можуть бути люди, в яких є дійсно абсолютні покази. Ті ж хворі СНІДом, відкрита форма туберкульозу. Вони можуть бути невакциновані, але суспільство буде захищене в такому разі. Так що вчимося, відносимося до себе дуже усвідомлено. Якщо ви захиститесь свою сім'ю, якщо ви є власником якихось підприємств, чи навчальних закладів, чи просто може бути голос громадськості, яка пише прохання, прокламації до свого начальства, не робіть на корпоративи, не викидайте даремно гроші. Зробіть вакцинацію в суспільстві, щоб ваші працівники були захищені. Достаньте ці вакцини від дифтерії. Зараз насувається епідемія дифтерії. По кору йде пандемія. Є смертні випадки в Одесі. І, здається, стільки випадків вже говорять, це ж смерті реально дітей. Коли не зробили вчасно прививку, і дитина померла. Здається, люди повинні бігти, стукати в двері і казати, ні, я хочу отримати цю капельку і провакцинуватися. Але ви повинні розуміти, що є ціла течія антивакцинаторів. Ціла течія антивакцинаторів, які включаєш
1+1 або ТТБ, а там тобі розказують, вмерла дитина від вакцинації. Не від вакцинації вона вмерла. Цього року жодна людина від вакцинації не померла. А були випадки, які розглядалися поліцією, відповідними судовими органами. І були якісь такі внутрішні причини, які не хотіли винести на суд суспільства стане якоїсь однієї сім'ї. Розумієте? Від вакцинації жодна дитина не померла. І що було ускладнення якісь судоми, потрібно, щоб було вогнище збудження головному мозку, чи якась киста, чи мало які причини. І можуть бути випадки, коли вони наслоюються один на один в часті. Так що більше читайте, більше відносьте свідомо до себе. І будемо здорові, щасливо. Дякую за увагу. Є питання до пані Світлани? Так, я працюю в дитячій обласній лікарні, інфекційно-діагностичне відділення на Сахарова. Никитюк Світлана Олексійовна. Приходьте, я консультую як інфекціоніст в обласній лікарні також. Консультую дітей. Прошу, яке вас питання? У мене два питання. Скажіть, будь ласка, скільки в природі існує активних вірусів взагалі? І проти скількох із них зараз в Україні є вакцинація? Я вам сказала, 10 обов'язкових щеплень. Mm-hmm. Так, обов'язкових. Далі ці щеплення від інфекцій, як менінгіт, ротавірус, в приватних клініках робиться. Є 10-валентні, 8-валентні вакцини, які назначаються дітям ослабленим. Навіть так пневмококова вакцина, дійсно дітям, які часто хворіють, вона підвищує імунітет. Далі, є такі захворювання, як сибірська язва, як малярія. Мої б студенти, весь би африканський континент бігли б, щоб вакцинуватися, але це є питання розробки науки. Розумієте? Цього року в нас було два випадки привозної малярії у студентів. Коли вони поки розібралися, а вони вже мають препарати, вони мають хініни, тому що вони знають, що 3 роки тому він хворів малярією, а нема вакцинації. Так що є, як я вам показала, є складні віруси, яких сотні, і вони мутують, і є бактерії. Це ж саме дифтерія, туберкульоз, це бактеріальної етіології. І, на жаль, наука рухається не так швидко, як мутують наші віруси. Чи правильно розумію, що зараз є віруси проти 1% від вакцини від 1% відомих вірусів? Ну, і знаєте, я взагалі не математик, я дуже далека від математики, в принципі, відсотків. Я вам сказала те, що я знаю, яким матеріалом я володію і від яких захворювань ви можете захиститися. Якщо ви часто подорожуюча людина, така тривало подорожуюча, їдете там в Танзанію чи ще кудись, хочете від жовтої лихоманки, можете, звичайно, вакцинуватися і від таких, яких я не назвала. Я вам сказала про вакцинацію, яка на теренах України. Розумієте? У мене є інформація про одиночні там випадки вакцинації від захворювань. Дійсно, подорожуючі люди, є такі спеціальні пункти в Польщі, людей, які дуже часто подорожують в ці екзотичні країни. Ну, але наука рухається.